Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково. Переможемо разом. СБУ закінчила розслідувати справу крота ГРУ, який знаходиться у Харківському управлінні служби безпеки. Крім того, він здав дані ворогу. Він особисто повинен був вистрілити у залужного. Під час нагородження героїв медалями в штабі диверсійну групу повністю накрили. Генералу повідомили про можливий замах. За даними телеграм-каналів Росія, ну дуже сильно заважає залужний. Вона задіє максимальні ресурси, аби ліквідувати нашу легенду, але нічого у них не вийде. Окрім цього, він не збирав дані. Служба безпеки України завершила розслідування і передала до суду винувальний акт щодо колишнього співробітника координаційного штабу управління СБУ у Харківській області. Зловмисник погодився на співпрацю зі спецслужбами РФ в обмін на обіцянку гарантії безпеки для нього та його родини в разі окупації регіону. У межах очищення власних лав контррозвідника СБУ викрили крота та зібралися беззаперечні докази, які дозволяють висунути йому. Обвинувачення за частиною 2 статтею 111 кримінального кодексу України державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді 15 років або довічного позбавлення волі. Доведено, що чоловіка завербували на початку повномасштабного вторгнення. РФ посада в координаційному штабі обласного управління СБУ дозволяла йому таємно збирати та передавати представнику головного управління Генерального штабу ЗС РФ розвіддані про дислокацію переміщення військової те техніки та особового складу сил оборони України, а також про плани та діяльність ЗСУ українських правоохоронних органів і спецслужб. Цю інформацію окупанти використовували щоб уникати ударів ЗСУ і планувати диверсії та масовані артилерійські і прицільні ракетні. Обстріли стратегічних об'єктів міста та оборонних позицій, завдяки ефективним та злагодженим діям української спецслужби його протиправну діяльність вдалося задокументувати. Зарадника затримали під час збору ним даних для підготовки ракетного удару по адміністративній будівлі управління СБУ в Харківській області. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.